Це на комп'ютер сказав, що починає що... записувати recording in progress. І запитав, чи не хочу я втекти. Слава Ісусу Христу ще раз. Слава на Богові. І радий, що отець Георгій Коваленко знайшов час, щоб бути серед нас і відкрити нам сьогодні, висвітлити одну з таку дражливих, але дуже важливих тем, які нам потрібно для себе знати. Знати, я думаю, не тільки хлопцям з Київської православної богословської академії, які серед нас є численно, а також і для католиків, і для протестантів. Тому що ми говорили і про католицьку церкву в Комунічному Русі, і вчора говорили про протестантизм український в Комунічному Русі. Ну і перед тим ми висвітлили багато таких комічних тем, взагалі про комунічний рух. І сьогодні в нас буде ще один такий сегмент, дуже важливий для розуміння участі православної церкви в Комунічному Русі. І для нас сьогодні буде цю лекцію читати отець Георгій Коваленко. Не думаю, мало кому треба буде оце представляти. Не хватить 10 хвилин, щоб перечислити всі посади, які отець займав. Але на даний час отець є, по-перше, клірком Православної церкви України, по-друге, ректором Відкритого православного університету Святої Софії, при мудрості Божої. Доброго вечора, будь ласка, даю вам слово. Слава Ісусу Христу, вітаю всіх. Моя тема – участь православних в екумінічному Русі, або я б її скоротив до слів «православний екумінізм». І, напевно, варто було б починати від початку, да, від біблійного розуміння, від євангельського розуміння, посилаючись на Христа. Я не буду цьому приділяти багато уваги. Щиро покаюсь перед вами, що от в цьому місяці я якраз не написав текст для греко-католицького часопису на цю тему, бо була декілька років тому така лекція, і в мене залишилася презентація, але тексту немає. І я лише зупинюся на одній такій важливій для мене і для розуміння мого бачення цієї ситуації тезі. Тобто Христос говорить про те, щоб всі були єдині. І от цікаво, що у Хоменка в перекладі використовується слово не єдине, всі були єдине, а одне. Да? І від цього можна говорити про те, що проводити паралель. Як Христос говорить, хто бачив мене, той і Отця бачив. Так само той, хто бачив справжню християнську спільноту, той бачив Христа. І в цьому сенсі одне – це в тому числі впізнаваність Христа в той чи іншій християнській спільноті, а ніяк не з'єднання всіх в одну структуру чи в одну організацію. З іншого боку, згадайте, да, що той самий Христос, коли учні радісно йому повідомляють, що вони заборонили комусь проповідувати про нього, да, і зціляти його іменем, він їм говорить: залиште. Той, хто не проти нас, той за нас. Тобто, і це теж певна така ознака. І тут я виходжу знову вже в наш простір, багато про це можна говорити, але я буду концентруватися суто на православному вимірі екумінізму. І тут зазвичай всі починають з 20-го століття, і я дуже вдячний якраз Тарасу за той цикл лекцій про екумінізм, який він прочитав для проєкту «Премудрість онлайн» Відкритого православного університету, який є на YouTube-каналі. І от тоді, коли я слухав якраз Тараса, то я побачив, що це, скоріше, такий католицький вимір, в якому дуже багато не вистачає того, що я, наприклад, знаю про православний вимір. І я щасливий, що є зараз ця нагода доповнити ті лекції, які вже почули, або трошки доповнити той курс, який є у нас у Відкритому православному університеті в онлайні. Ну, почну взагалі від Римської імперії. Да?
екумініз Римської імперії, що це таке. Бо він, напевно, теж може вважатися православним, бо починає їм опікуватись якраз та частина, яка потім починає називатися Візантією. Це екумінізм Вселенських соборів. Тобто само слово екумінізм, да, використовується в назві Вселенської церкви і екумінічного патріарху, Вселенського патріарха. Тобто те слово Вселенське, яке ми перекладаємо як Вселенський, фактично це те слово, той корінь, який в основі слова екумінізм. Заселений світ, да, тобто, або світ Римської імперії. Тобто і оця єдність християн в межах імперії, і такі спроби середньовічного екумінізму. Він був не без огріх і, скоріше, відповідав баченню єдності державному імперському. І в цьому сенсі якраз єдність, яку запропонували Вселенські собори, перший з яких скликав імператор Костянтин Рівноапостольний, на той час ще не будучи навіть хрещеним, він відрізняється від тієї єдності, яку запропонував, наприклад, перший апостольський собор. Коли апостоли зібралися і без зовнішнього примусу, і без розділень вирішили питання, як бути з навернутими з неюдеїв. За часів Вселенських соборів, за підтримки державної влади, визначалося, хто більш православний. А до менш православних чи неправославних державна влада застосовувала всі наявні у них сили. І така форма умовного екумінізму існувала аж до 20-го століття. В різних вимірах, в різних формах. Хоча треба сказати, що певний екумінічний вимір є і в часи хрещення Київської Русі. Всі знають історію про вибір князем Володимиром віри. Так от, якби не було можливості вибору і не було оцього співіснування різних релігій і конфесій, як на Русі, так і в сусідніх, в країнах і народах, з якими були зносини у Київській Русі, то, напевно, і не було б цієї оповіді. Ну і не було б стільки до неї уваги з боку якраз православних літописців, які, з одного боку, підтверджують факт такого явища, з іншого боку, подають його якраз в контексті зробленого вибору. Але сучасні там історики, науковці, реконструюючи цю історію, говорять, що це якраз свідчення того, що була ця певна плюральність і співіснування різних релігій і конфесій. Хоча в ті часи, якщо володар, якщо князь або очільник народу чи держави обирав віру, то фактично ця віра ставала державною, і вона мала окреміший, інший статус по відношенню до інших релігій і конфесій. Так само можна говорити про екумінізм часів Феррара-Флорентійського собору, да, це 15 століття, де активну участь і підпис, під яким ставить київський митрополит Ісидор. Тобто, і він повертається з цього собору до тодішнього свого місця перебування до Москви, де фактично цю ідею єдності з західним світом не сприймається ані московським князем на той період і духовенством Московії. Що, ну, в принципі, призвело до того, що Ісидор мав змушений звідти поїхати, а Київська митрополія до цього єдина розділяється на дві – московську, руську і руську, да, фактично україно-білоруську, да, яка, ну, як, до речі, пише Антуан Аржаковський, якого добре знають в УКУ і в Інституті екумінічних студій, да, він якраз говорить про те, що оця галицька частина, да, Київської митрополії, вона ніколи
не фактично, ну, вона залишалася вірною і фактично підготувала потім підстави для іншої екумінічної історії, історії Берестейської унії київського митрополита Михайла Рогози. Тобто київське православ'я, як ви бачите, насправді постійно шукало цієї єдності і брало участь в соборах, в цих процесах. І я думаю, що зараз прийшов час для нас, православних, спільно з греко-католиками, можливо, інакше подивитися на періоди і Ферраро-Флорентійського собора, і Берестейської унії, і побачити в цьому, з одного боку, рух до єдності, а з іншого боку, чесно сказати про ті методи і способи боротьби, які застосовувалися з обох сторін. І фактично це завдання, да, екумінічне завдання для нас написати спільну історію, яка б не прикрашала реальність, яка б розповідала її в контексті, да, і яка б вела не до підкреслення і підтвердження богослов'я розділення, да, і правильнішості тієї чи іншої позиції, а до майбутньої єдності. Так само можна говорити про екумінізм часів митрополита Петра Могили. Тобто, насправді, да, він укладає символ віри, тобто пише своє православне сповідання віри, десь у мене тут навіть воно є, да. От у мене в такому варіанті, да, видано воно з репринт з 90-х років, видання 900-го року. І він не тільки пише своє сповідання віри, він його покладає в основу певних переговорів, да, місцевої угоди, якраз з греко-католицьким єпископом Рудським, це 1640-ві роки, і навіть відправляє до Риму меморандум з пропозицією щодо об'єднання церков. Однак відповіді звідти він не отримує. І це знову до історії католицького ставлення до єдності, і яке було до середини ХХ століття. Натомість Петро Могила отримує відповідь. От його дуже часто в московській традиції його звинувачують в тому, що він був прозахідним, латинізованим, майже криптокатоликом, да, і був певний спротив, я свідок того, спротив канонізації Петра Могили, який здолала врешті-решт Українська Православна Церква під проводом блаженнішого митрополита Володимира. І фактично це сповідання віри, воно затверджено, прийняте і підтверджено фактично чотирма східними патріархами, про що є відповідні листи, і може вважатися більш вселенським для православної віри, ніж наявний і діючий до цих пір катехізм митрополита Філарета Дроздова, який, до речі, на сьогодні покладений в основу і нового катехізму УПЦ Московського патріархату. Тобто ми ще потребуємо, да, творчої переробки спадку Петра Могили. З іншого боку, ну і, до речі, цікава книжка, теж я її знайшов тут. Це така книжка очільника, це 69-й рік книжка, це репринт, звичайно, Аркадія Жуковського, да, Петро Могила і питання єдності церков. Він, Аркадій Жуковський, очолював Європейське відділення наукового товариства імені Шевченка, НТШ, відоме. Да? Тобто це діаспорна праця про Петра Могилу. Ну і тут я, скажімо так, щоб завершити цю історію, да, скажу таку цікаву річ про концепцію гілок. Да. Всі говорять про єдину Київську церкву, да, говорять про гілки київського християнства. Ну от якщо ми подивимося на дерево, да, то дерево має одне коріння, а гілки, вони нібито єдині, але й окремі.
Да, вийшовши з одного коріння, мають різні. І, до речі, гілка, якщо вона себе відділяє, я теж, хто бував в православних храмах, той бачив такі схеми 90-х років. Я думаю, що вони до сих пір продовжуються, коли показано, як всі відпадають, і єдине православ'я залишається єдиною, так сказати, істинною живою гілкою. Але якщо ми подивимося на дерево, то якщо не живе коріння, а в нашому форматі корінням є юдейська традиція, якщо не живуть в єдності з корінням і з іншими гілками якась гілка, то якраз вона відсихає, а не всі інші гілки разом з корінням. Тому якраз ця концепція, вона ближче до екумінічного бачення. І якраз оце спільне коріння Київської церкви, Київської митрополії, воно потім розвивається в різних традиціях. Українські греко-католики ведуть свою історію від київського митрополита, який приймає унію. Українські православні продовжують вести свою історію від київського митрополита і відновлення ієрархії, наприклад, Єрусалимським патріархом за гетьмана Сагайдачного. Московський патріархат веде свою історію і в Москві, і в Києві від київського митрополита, який переїхав на схід. Так само київський митрополит Філарет фактично починає історію київського патріархата, продовжуючи свою історію від київських митрополитів. І сьогодні і ПЦУ, і московський патріархат в Києві і в Москві, як це не буде здаватися неймовірним, і греко-католицька церква, і вони фактично говорять про походження з одного стовбуру, який включений в древо, стовбур Вселенського православ'я, тобто і врешті-решт ще не розділеної церкви, бо християнство, Київська церква, хоч і обирає князь між традицією візантійською і латинською, фактично це ще не розділена церква. Так само, як ця церква має своє джерело і більш давнє з часів апостолів Христа і богообраного народу до Різдва Христового. І в цьому сенсі, завершую цю таку історичну частину, я хочу однією з найвідоміших фраз, які знають всі люди, налаштовані позитивно до представників інших релігій і конфесій, це фраза, що перегородки, які набудували люди в церкві, не доходять до неба. Тобто цю фразу знають всі, але мало хто знає, що ця фраза належить київському митрополиту, який похований в Софії Київській, Платону Городецькому. І про неї якраз згадує митрополит Євлогій Гергієвський в своїй книжці «Путь моєї житті». Про Євлогія ми ще будемо говорити, і про його коло. Це теж цікавий момент. Але він там говорить, розповідає таку історію, що до речі, митрополиту Платонові належать слова, які зберегли свою життєдайну силу до наших днів. Перегородки, які набудували люди в церкві, не доходять до неба. Сказані вони були за наступних обставин. Великий Платон в місті Коростишеві Київської губернії, проїжджаючи повз костел, помітив дещо незвичне. Дзвін дзвонів. І ксьонц на порозі стоїть з хрестом в руці. Владика вийшов з екіпажу, зайшов до костелу, помолився і сказав ксьонцу, що радий його вітанню. І промовив вище наведені пам'ятні слова. Цей прояв братнього християнського єднання мав неприємні наслідки для обох. І католицьке, і православне духовне начальство – було цією зустрічю незадоволене. От таке свідчення про цю подію. Але по факту цей вислів
став з одних з гасел, да, екумінічного руху 20-го століття. А владика Євлогій, який його цитує, владику Платона, він фактично одним став з людей, який благословив цей рух в середовищі православних. Ну, я просто продовжу, у мене є таке жартівливе продовження, да, щоб вас трошки розвеселити і привести до уваги. Да. Якщо митрополит Платон говорить, що перегородки не доходять до неба, то я продовжив, що вони не доходять і до людей. Тобто люди не завжди розуміють всі наші доводи, всі наші аргументи, щоб не бути разом. Тобто це все богослів'я тисячі років розділення, да? Воно розбивається об Євангелії, де Господь прямо говорить, що маємо бути єдині і любити один одного, і об звичайну людську логіку. В цьому сенсі тут я на стороні, в тому числі, голосу народу. Ну і врешті-решт ми приходимо до 20-го століття. Це період якраз бурхливого розвитку екумінізму, і православні якраз стоять біля його витоків. І ну, починається це в протестантському середовищі. Треба віддати належне. І всі згадують конференції там 10-го року в Единбурзі, протестантську конференцію, а я б згадав ще Імка. Young Men's Christian Association, тобто молодіжна християнська асоціація, Імка, навіть пісня така є, да? IMCA, була популярною, до речі, навіть на дискотеках в Радянському Союзі її включали, не знаючи, що пісня про християнський молодіжний рух. І так само Імка була тією організацією, яка присилала, да, друкувала книжки. Більшість книжок, які потрапили в кінці 80-х, початок 90-х на територію колишнього Радянського Союзу, це були книжки, надруковані Імка Прес. От, ну, от я просто одну з них беру, і в ній є от Імка Прес і печатка. Така печатка, яка написана, що це эта книга подарена фондом помощи верующим в СССР при РСХД Париж. Русское студенческое христианское движение РСХД. Тобто ці рухи, молодіжні рухи Імка і РСХД так само багато зробили і для самого руху екумінічного, і для екумінічного, поширення екумінічного богослов'я, якщо можна так говорити. Імка зароджується в 40-х роках ще 19-го століття в Лондоні як рух для християнських таборів, дитячих, потім вже підліткових, а потім молоді. І от в такому вигляді воно починається, в такому вигляді воно приходить в Російську імперію. І цей рух починається з 1900-го, здається, року, але переривається в 21-му році, коли врешті-решт переривається і релігійно-філософська думка Російської імперії, яка стала на той період вже Радянською імперією, переривається історія, пов'язана з рішеннями Православного собору 17-18 років. І на цьому філософському так званому пароплаві з Радянської імперії висилають філософів, в тому числі філософів релігійних, серед яких майбутній протоиерей Сергій, точніше вже тоді протоиерей Сергій Булгаков, який, до речі, був одним з тих, хто працював в редакторській групі собору 17-18 років. Там Ніколай Бердяєв, якого всі знають як російського філософа, але ніхто майже не пам'ятає, що він народжений під Києвом в Обухові, закінчив Київський університет, і оцей дух свободи, який він висловив в відомій фразі про те, що він віруючий вільнодумець, а я нещодавно це використовував, запозичив, да, для свого невеличкого
такого дещо, можливо, навіть провокаційного YouTube-проєкту «Віруючий вільнодумець». 10 серій я зробив в пасхальні такі дні Страсної і після Пасхи. От, і якраз цей дух волі, свободи, він продовжує існувати в філософії Бердяєва. І Бердяєв один з перших, хто долучається, і Булгаков, да, ці люди, які одні з перших долучаються до православно-протестантських і католицьких відносин в 20-х роках. Фактично осередком такого екумінічного руху стає так звана Паризька школа богослов'я, Паризький Свято-Сергіївський інститут. Але і, щоб вже, щоб була картинка, да, і російська, і воно якось тоді називає, воно, тобто ми його знаємо як російський екзархат, але насправді це екзархат російських парафій в Константинопольському патріархаті. Тобто фактично, хоч це і історія російськомовна, і з людьми, з російськими біженцями, іммігрантами з Російської імперії, але це історія в рамках якраз Вселенського патріархату, бо інша історія теж російська, російська зарубіжна церква і Московський патріархат, вони... РПЦЗ взагалі була жорстко фундаменталістськи налаштована до екумінічного руху, а Московський патріархат в свій особливий спосіб використовував цю історію, ми до цього ще повернемося. Але я теж хочу відмотати трошки назад, бо нам з цього пострадянського, пострусько-імперського простору все виглядає якось так москвоцентрично чи російськоцентрично, хоча ми можемо там знайти залишки українського, так сказати, багато в кому і багато в яких історіях. Ну, той самий Сергій Булгаков, його навернення від соціалізму к ідеалізму відбувається за часів його викладання в КПІ. Тобто він приїжджає сюди, і певно дух, який існував в Києві, в середовищі релігійному українському, відрізнявся від духа, який був в середовищі там ще тоді синодального періоду. І теж цікаво дослідити цю історію, якщо це взагалі можливо на сьогоднішній день. Але я хочу повернутися в 1920 рік. І загублений документ. Минулого року була цікава презентація білоруської дослідниці Наталі Васильєвич, яка живе у Франції і пише свою роботу. Якраз вона торкалася витоків православного екумінізму. І от виявилося, що в середовищі православних, ну, скажімо так, офіційних православних структур забули документ один. Ну, не просто, не взагалі забули, а забули його оригінал. Тому що ми маємо, скажу одразу, який документ. Да, це енцикліка Вселенського патріарха, патріархату, бо підписував її, тоді там був період вибору патріарха, «Церквам Христа повсюду сущим». Тобто енцикліка 1920 року, яка була написана грецькою, здається, французькою і російською. Можливо, я можу помилятися, бо я спеціально цю історію не досліджував, а по пам'яті з лекції Наталії. А потім вже... післявоєнний період, в 40-х роках, цей текст був наново переведений з французької і на грецьку, і на російську. Тобто, і я одразу згадав під час лекції, що в мене є такий текст. Є така чудова книжка середини 90-х, називається «Православ'я і екумінізм». Документи, матеріали 1902-1998 роки. З передмовою
тоді ще екумінічно налаштованого митрополіта Смоленського і Калінінградського Кирила. Чим цінна книжка? Що вона містить велику кількість статей, документів. І в тому числі це послання Вселенського патріархату. Я буквально позавчора для своєї іншої роботи робив переклад, да, цього тексту українською, тому я от маю можливість це прочитати українською, наспіх мною перекладеною. Да. Тобто це ще переклад перекладу перекладу. Да. Але для розуміння, можливо, буде краще. Наша церква, вважаючи, що наявні між різними християнськими церквами догматичні відмінності, не виключають їх зближення і взаємоспілкування, і що таке спілкування є бажаним, необхідним і навіть корисним для кожної помісної церкви і всієї християнської повноти, а також для підготовки і більш легкого проведення з Божою допомогою благословенного з'єднання, бачить цей момент особливо доречним для висування і спільного вивчення цього важливого питання. Це, зрозумійте контекст, це відбувається в той момент, коли створюється Ліга Націй. Тобто один з перших глобальних політичних проєктів. Да? Це передтеча ООН сьогоднішній. Да? І в цей період якраз починається цей екумінічний рух і в протестантському середовищі, і в православному середовищі, як ми бачимо. Да? І от пропозиції, які дає Вселенський патріархат в 1920 році. Послухайте і подивіться на те, що відбувається сьогодні. Там багато говориться про, що треба починати відновлення щирості відносин і довіри. Да? І ця дружба і доброзичливість, це вже цитата, один до одного, можуть, на наше переконання, виявлятися наступним чином. І тут 11 пунктів. Шляхом прийняття єдиного календаря з одночасним святкуванням великих християнських свят усіма церквами. До цього ми ще повернемося. Шляхом обміну братніми посланнями на великі свята церковного року, а також із інших важливих обставин. Шляхом більш близьких відносин скрізь, де є представники різних церков. Шляхом спілкування богословських шкіл і представників богословської науки. І шляхом обміну надрукованими кожною церквою богословськими працями і церковними періодичними виданнями. Шляхом направлення студентів однієї церкви до шкіл іншої. Шляхом скликання загальнохристиянських конференцій для вивчення питань, важливих для всіх церков. Шляхом неупередженого і історичного обґрунтованого вивчення догматичних відмінностей на кафедрах і надрукованих працях. Шляхом взаємоповаги до наявних у різних церков традицій і звичаїв. Шляхом взаємного надання в користування молитовних будинків і цвинтарів для погребіння на чужині послідовників інших сповідань, шляхом врегулювання між різними сповіданнями питання про змішані шлюби, шляхом, нарешті, сердечної підтримки церков у справах релігійної допомоги, благодійності і добросусідства. Тобто ці пропозиції можуть бути озвучені і актуальними, і сьогодні, і в деяких вимірах недосягнутим, або тільки-тільки починається ця історія у нас в Україні. Так само в цьому контексті інакше виглядає 1923 рік, і фактично Собор Східних Патріархів, який скликає Константинопольський патріарх Мілетій, і приймається новий юліанський календар або новий стиль для православних церков. Да. Тоді це теж була дискусія, і за основу був взятий компромісний варіант, напрацьований сербським астрономом там, і науковцем Мілутіном Міланковичем. Да. І фактично лише 9 з 15 церков, да, приймають цей календар. 5
9-14 на той період. Це я вже рахую і Православну церкву України. А 5 і сьогодні 6 залишаються вірними юліанському календареві. І створюється теж дуже цікавий такий прецедент, коли в межах однієї церкви різні помісні церкви живуть різними календарями. Коли частина цих церков в якийсь момент однаково календарем живе з Західною церквою, не маючи з неї євхаристичного спілкування. Да? Різні календарі між тими, хто має спілкування. І навіть в межах однієї церкви були як старостильні розколи, так і старостильні парафії, які залишалися в єдності. Взяти ту ж саму гору Афон в межах Константинопольського патріархату і подивитися навіть на Московський патріархат в Україні. В Черновицькій, на Буковині є цілі райони, де православні парафії, румуномовні, живуть і служать за новоюліанським календарем. В межах нібито досить консервативної церкви Московського патріархату в Україні. І так само ця історія, да, певним чином була перервана тими подіями, які почали відбуватися відбувалися на території колишньої Російської імперії, Східної Європи. Ми починаємо рухатися до Другої світової, і фактично ця історія якось відходить в бік, хоча, напевно, ми її недостатньо досліджували. І я повернуся повернуся до цього, до так званого, ну, як я його умовно називаю, паризького екумінізму, да, православного. Це якраз цей екзархат під Омофором колишнього волинського єпископа митрополита Євлогія Гергієвського. Єдиного єпископа, який мав статус, да, не єпископ, який втік, з яких потім здебільшого зібралася РПЦЗ, да, без кафедри, а він вже був представником Московського патріарха в Східній Європі. І він якраз і обрав шлях єдності з Константинопольським патріархом, і саме в цьому середовищі народжується і екумінічне богослов'я, і найбільш цікаве православне богослов'я не тільки в цьому вимірі, а в багатьох інших 20 століття. Да. І тут я згадаю знову протерія Сергія Булгакова. Ну, я буквально теж вчора знайшов у себе такий репринт журналу «Путь», да, в якому є велика на три, здається, числа цього журналу, велика робота «Очерки учення церкві» протерія Сергія Булгакова. І в якій, до речі, він викладає своє бачення в цих кордон церкви, таке, скажімо так, теорію кол, да, де є серцевина, повнота православ'я, да, чи істини у Христі, і є периферія, але він приділяє увагу тому, що в кожній, навіть дуже далекій від центра християнській спільноті, є ці елементи, да, православ'я, елементи істинного християнства, і це дає можливість говорити про певну єдність навіть за таких розділень, які існують на богословському, там, ієрархічному, інших рівнях. Теж дуже цікаві думки. Я просто приведу буквально одну цитату з іншої роботи 33-го року. Це 25-й рік, 25-26-й рік, а в 33-му він пише таку роботу у кладязя Яковля. Да? Тобто він богословський переосмислює цю історію з самарянкою, і де в нього є така фраза. Церква є єдина, як одним є життя в Христі, у Святому Дусі. І лише участь у цій єдності може мати різні ступені чи різну глибину. Тобто це різні ступені, різна глибина єдності. 1933 рік, протерій Сергій Булгаков. До речі, у митрополита Євлогія в цій його книжці, в цих спогадах є окремий розділ про екумінізм. Я
зараз не пам'ятаю, як він називається, але ну, я думаю, це зараз і не важливо. В якому він дуже жаліється про те, що вони звертаються до католицької спільноти, в тому числі з пропозиціями, але вони не отримали, тобто більш відкритими є протестантська спільнота. Тут варто згадати ці 20, початок 20-х років і англікано-православний діалог і англікано-православне братство Святого Албанія і Святого Сергія, серед засновників якого був і протерій Сергій Булгаков, і майбутній єпископ Касіан Безобразов, теж відомий своїми, Лев Зандер, там Ніколай Зернов, там, а потім вже і цій темі багато уваги приділяли там і Ніколай Бердяєв, про якого ми говорили, і Антон Карташов, да, і я ще виділю мого улюбленого з 90-х років протерія Ніколая Афанасьєва, який так само народжений в Одесі, щоб ніхто не сумнівався про коріння. І його євхаристичне богослів'я. І от якраз в дусі євхаристичного богослів'я протерій Ніколай Афанасьєв в 62-му році напередодні Другого Ватиканського собору пише есе «Una Sancta». Дуже раджу почитати. Вони невеличкі, да? Але це певний маніфест, певний заклик. І він навіть дає під заголовок «На пам'ять Іоанну 23-му, папі любові». І головна ідея, яку проводить Ніколай Афанасьєв, це ідея того, що те, що відбулося в 1054 році, не треба розглядати як розкол, розділення, відокремлення від єдиної святої соборної церкви якоїсь частини. А треба розглядати в термінах і в розумінні прекращення общення, припинення спілкування. Да? Тобто, коли відбувається не відпадіння, а розрив між спільнотами, розрив спілкування насамперед євхаристичного. І завдання, вихід у відновленні спілкування. І фактично саме ця концепція реалізується в православно-католицькому діалозі от вже з другої половини ХХ століття. Відновлюється спілкування. І це відновлення спілкування на різних рівнях, по-різному воно і свідчить про цей рух, да, доєднання, і свідчить про зміну розуміння природи церкви, границь церкви, поняття єдності. Ну і я тут хотів би, напевно, ну, да, тут все ж таки ми повернемося до Другого Ватиканського собору, 62-65 роки, його декрет про екумінізм, я думаю, вам багато про це розповідали. Але з одного боку цей декрет, а з іншого боку вся ця історія від енцикліки Константинопольського патріархату 20-го року, всієї цієї богословської школи першої половини 20-го століття Паризької школи. І, от, ну, до речі, цікавий момент. Я теж, коли знайшов позавчора цю книжку, я в ній знайшов дуже цікаву річ. Сподіваюся, що я її заклав. Ну, якщо не заклав, я її сфотографував для себе. Зараз одну хвилиночку, я для себе, от, 1926 рік, і тут розміщено повідомлення. Повідомлення в цьому виданні. З января 26-го года в Парижі возникли релігіозні собеседування русских православних з французькими католиками і протестантами. Ініціатива цих собрань принадлежить русским. А вона ісходить із кругов релігіозно-філософської академії. Собрания происходят в помещении русских христианских кружков, где читаются лекции религиозно-философской академии и носят закрытый и интимный характер. В беседах со стороны православных принимают участие Бердяев, Вышеславцев, Карташов, Трубецкой, Булгаков. Со стороны католиков перечисляются, со стороны протестантов.
Присутствует также избранная часть христианской молодежи. Было при собрании, было три собрания, которые вызвали большой интерес и прошли с большим оживлением. Ну, и так далі. Тобто, оці всі речі підготували одну з важливіших подій екумінічного руху ХХ століття. Це спільну католицько-православну декларацію і взаємне зняття анафем 1054 року між Константинопольськими і Римською церквами, які підписали римський папа Павло VI і Константинопольський патріарх Афінагор в 1965 році. І тут я для себе знову ж знайшов у себе декілька книжок. Да? Бесіди Олів'є Клемана, да? «Рома Амор» з патріархом Афінагором. Це книжка, яка так само заїхала до мене з Брюсселя і видана була за кордоном, так сказати, і приїхала сюди, я пам'ятаю, як я нею зачитувався. Наприклад, я вам ще порадив книжку нинішнього патріарха «Вічнавіч стайною» Варфоломія, і вже прорекламую, заодно буквально вчора відбулася презентація на Київському книжковому арсеналі нової книжки Іоанна Хрисогіса про патріарха Варфоломія, Варфоломія, апостольська місія, пророче бачення. І до імені отця Іоанна Хрисогіса ми ще повернемося якраз в нашому суперсучасному просто контексті, який зараз відбувається. Це відбулося от просто вчора. Вчора була презентація на книжковому арсеналі. І тут я не можу не згадати наостанок одну річ. Це документ отця, ну, тобто текст отця Олександра Шмємана, написаний вже в Америці в 1975 році, який називається «Екумінічська боль», «Екумінічний біль», в якому наведені оці 13 тез заклика до богословського ствердження. Я не буду вам їх всі цитувати, я завжди хочете знайдете, бо я не знаю, скільки в мене там ще залишається часу. Я зараз подивлюся. 12:40, тобто в мене ще є трошки часу. Але навіть одна з них, дивіться, всі релігії, теза п'ята, всі релігії однаково хороші. Вибор зависить від личного предпочтення і стиля житті, а не від уверенності в істині. Ми підтверджуємо свою приналежність до людському сообществу. Ми підтверджуємо важливість ісследування, пристального внимання ко всім проявленням релігіозних поисків, изучение богатства других религий. Но мы отвергаем вышеприведенный тезис, ибо он сглаживает различия и игнорирует противоречия. Этим он не только затемняет смысл христианской веры, но и подрывает уважение к другим верованиям. Истина важна, и поэтому различия между религиями имеют очень серьезное значение. Тобто, с одного боку, є рух навіть такого до міжрелігійного діалогу і певного визнання, а з іншого боку, є ствердження своєї впевненості в істині християнства і православ'я, зокрема. Тобто на цьому будуються багато документів протягом ХХ століття. Я тут хочу, ну і весь православно-католицький діалог або католицько-православний, кожен з свого боку називає його по-своєму, в якому, до речі, активну участь бере отець Іван Дацько, і про що він декілька разів нам дуже докладно і, скажімо так, із залаштунків розповідав на засіданнях Українського християнського академічного товариства. Тобто православні українці долучені до цього діалогу, з одного боку, як частина католицької делегації, от, як греко-католики. Да? А от з православної точки сторони це або учасники делегації Константинопольського патріархату, і тут я хочу згадати владику Йова Гечу, про якого я трошки ще скажу далі. І, наприклад, оця Кирила Говоруна, який брав участь в цих комісіях як представник, як
учасник від Московського патріархату. Українське православ'я в цих комісіях ніколи не було представлено як окрема одиниця, як помісна церква, як окремий тип, да, православного богослов'я, чи в рамках, да, спільної. І тут це певне завдання для Православної церкви України після отримання Томосу, в тому числі за допомогою і Константинопольського патріархату, і братів греко-католиків, щоб православні отримали українське православ'я, отримало суб'єктність в цьому діалозі, який проводиться і на двосторонньому рівні, і на рівні загальному. Я, до речі, там не згадав про 1948 рік, про Всесвітню Раду Церков, до якої увійшли православні, але не увійшли католики, бо на той період ще Другий Ватиканський собор не відбувся. Але це так, просто ремарка, щоб в вашій картинці це десь там залишилося. Але оцьому бажанню православних українців увійти в цей процес буде на всіх рівнях, буде і зараз чинить спротив Московський патріархат. І тут я хочу перейти до, як це назвав, московського екумінізму. Тобто це ще один тип православного екумінізму, який походить від часів митрополита Нікодіма Ротова, відомого, і яскравим представником якого довгий час був митрополит Смоленський Калінінградський Кирил, глава відділу внешніх церковних сношень, це спочатку називалось. Потім, коли зрозуміло, що це не дуже красивий термін, зв'язки, але за той період розуміння цього слова так само трошки пішло в той самий бік. Але це я жартую, бо насправді багато чому треба завдячувати цьому руху, але в основі якого, на жаль, був той принцип, який зараз руйнує християнську складову Московського патріархату. Його можна назвати христочекізмом. Да? От як був вислів про католицьке богослов'я часів нацистської Німеччини, да? Христофашизм. Так от, часів Радянської імперії можна казати про христочекізм. Головний недолік цієї позиції в її дволичності, в її більше схожості на роботу розвідки чи дипломатію, ніж на християнський підхід, нехай буде вам так, так, ні-ні, і що ви промовляєте в таємних кімнатах має бути промовлено із покрівель, да, тобто на весь загал, тобто нічого таємного не має бути. Але завдяки, скажімо так, екумінічній складовій російська церква виконувала певні завдання радянської влади, як у сфері розвідки зовнішньої, да, так от і це відома боротьба за мир. Але таким чином російська церква починає брати участь в цих заходах. Вона починає видавати навіть документи в 90-ті роки, які я вам показував. Да? Але от певною недосконалістю такого типу екумінізму можна вважати його фіналом, да? Таким яскравим фіналом. Це зустріч якраз патріарха Кирила з папою Франциском в Гавані, коли папа і православний патріарх, який довгі роки був одним з лідерів православного екумінізму, навіть не перехрестилися разом. Тобто не помолилися разом і не перехрестилися. Проводили переговори на території атеїстичної, на території аеропорту атеїстичної країни. Питання, про що вони там домовлялися, хвилює не тільки релігійну спільноту, але й політичну спільноту, бо це було якраз часи початку російсько-української війни і часів початку нового залізної завіси тепер уже Росії щодо світу. Да. І та риторика, яка зараз домінує в
російській церкві, і та позиція, яку зараз займає той самий патріарх Кирил, ну, ніяк не може бути названа щирим, да, православним екумінізмом чи відкритістю. У мене був досвід особистий вблизько бачити цю історію в кінці 90-х, початку 2000-х років, бо я в складі якраз делегації Української православної церкви, яка дуже часто входила в делегації Московського патріархату, брав участь в багатьох подіях, присвячених підготовці і святкуванню 2000-ліття Різдва Христового. І тут якраз зблизька було видно оця двовимірність. Коли, виїжджаючи на захід, люди стають відкритими, стають екумінічно налаштованими, а перетинаючи кордон в зворотньому напрямку, вони змінюються на більш консервативних, більш таких закритих. Але період розвитку медіа, інтернету робить неможливим таку позицію. А хоча багато хто продовжує думати, що ніхто не бачить і не розуміє. З іншого боку, екумінізм такий 90-х років, він був, якщо радянський екумінізм був ще такою частиною можливості взагалі виїхати куди, можливості хоч якогось діалогу. І тут треба не тільки цю радянську складову бачити, треба й бачити цю складову певного оновлення. Церква почала хоч якось розвиватися, почали якісь видання виникати, якісь тексти завозились, якісь тексти промовлялись. Тобто був певний процес, да, і інтелектуальний, і богословський, і структурний, да, тобто оновлення, да, відбулося єпископату. Але з іншого боку, цей процес в 90-х перетворився на процес такі гуманітарки і можливість там їздити, виїжджати, чого ми зараз вже собі погано уявляємо, хоча коронавірус нас знову змусив згадати, що світ не такий відкритий, як нам здавалося до цього. Але от оця двовимірність ще тоді, вона мене дуже сильно напружувало в тому сенсі, що, ну, не можна там бути одним, а тут бути іншим. Да? Треба якось бути більш цілісним. І в цьому сенсі, напевно, варто згадати екумінізм отця Олександра Меня, да? Його бачення. І я не буду зупинятися, але це була певна альтернатива. На жаль, його вбивство в 90-му чи 91-му році фактично перервало цю традицію, і Московський патріархат втримав монополію, да, на офіційну історію. Мій особистий досвід, я хочу продовжити, це і ці 2000-ні роки, коли я вперше побував і в Римі, і в інших містах Італії, познайомився зі спільнотою святого Еджідіо, побачив їх роботу, брав участь в конференціях, ми були присутніми на папських службах святкових. Це був цікавий досвід в багатьох сенсах. Тоді ж ми відвідували і собор греко-католицькій Софії в Римі, бачили видання, да, Євангелія української мови. Це зараз здається чимось звичайним, а тоді це було відкриття певне. Потім у мене був період такого медійного екумінізму, можна сказати, да, коли ти в різних ефірах зустрічаєшся з представниками різних конфесій. Тобто 90-ті, початок 2000-х був періодом, коли кожна конфесія займалася собою. Православні ще й між собою там продовжували сперечатися, да? Ну, що триває донині, але всі були зосереджені на собі. І оцей можливість кудись десь зустрітися, вона відбувалася в ефірах, вона відбувалася на... Тоді не так багато було конференцій. От, наприклад, той круглий стіл «Центр Разумкова», який почався десь з 2001-го, здається, 2000-го року, теж був майданчиком, де почали зустрічатися представники різних релігій і конфесій українських, говорити, бачити один одного, спілкуватися. Всеукраїнська рада церков створюється, теж важливий майданчик, це ще 90-ті роки, 96-й, здається, рік. Але я б хотів згадати цікавий момент, це 1150-річчя віднайдення
Кирилом Мефодієм мощей папи Клімента. Здається, це 2011 рік, коли ми з Владикою Олександром від імені блаженнішого митрополита Володимира привезли до Риму ікону Клімента. Ми її вручали на площі Петра, під час богослужіння папі Бенедикту. 2000-й це був папа Іван Павло ІІ, і це своя була історія. Це вже був Бенедикт XVI, і теж це був цікавий період, цікавий посил. Ми служили літургію в храмі, слов'янський, де всі стіни завішані молитвами різних слов'янських народів. І у мене був такий теж, може, це не зовсім екумінічний досвід, але внутрішньоправославний екумінізм. Це теж термін, який ми маємо десь для себе означити. Коли дійшов до мене виголос, а ми ж були в складі все ж таки якби делегації Московського патріархату, хоч і Української православної церкви. От, я свій виголос в цьому храмі, де всі народи, всі мови, і у нас за службою були представники різних церков, виголошували своїми мовами, я виголосив українською. Можливо, вперше від цієї спільноти православних, я не кажу про греко-католиків, наприклад, чи діаспорних церков, пролунав виголос саме українською мовою. Потім був екумінізм, якщо йому так можна назвати, революції гідності. Була ще і помаранчева революція, там теж був свій досвід, але революція гідності, спільні молитви, спільні виступи зі сцени Євромайдану, це теж був важливий, цікавий досвід, який продовжився після революції. І для мене особисто він втілився в такий науковий, можливо, можна сказати, науково-богословський досвід вже відкритого православного університету, в основу якого покладено ідею відкритого православ'я. І один з напрямків, один з принципів якого говорить про відкритість до діалогу з іншими конфесіями і релігіями. Тут теж можна багато було зупинятися, не буду зупинятися. Дякую УКУ за постійні запрошення, за уже участі в наших подіях, які ми організовуємо, за спільні заходи, спільні проекти. І, до речі, такий дуже класний, цікавий спільний проект був цього року. Це міжконфесійний студентський семінар між студентами Київської православної богословської академії, Київської трьохсвятительської духовної семінарії, Православної церкви України і Української греко-католицької церкви. Коли я організовував його, я не думав, що це вперше таке відбувається. Що за 30 років майже незалежності студенти двох провідних в Києві, конфесійних учбових закладів, ніколи не проводили спільних семінарів і не обмінювалися. І у нас дуже цікавий відбувся. І нам не завадила пандемія, бо ми спочатку планували безпосередні зустрічі, але це відбулося в онлайні. І плоди цих трудів є на сайті нової бібліотеки Софії Мудрості, звідки є і посилання реально на ті семінари, які вони не в відкритому доступі, але через посилання на них можна зайти через цю новину, в якій там, здається, 14 чи 15 топів в результаті вийшло. Тобто не просто люди поспілкувалися, не просто обговорили які теми, а фактично запропонували один одному топ богословів всіх часів Київської церкви, топ книжок, які варто почитати православним від греко-католицьких і греко-католикам православних, там найцікавіші сучасні богослови, там блогер, тут нова бібліотека знайшла там 14 топів чи 15, Тобто і це цікавий сучасний матеріал. І це також певний екумінічний досвід і теж православний екумінізм, бо організатором виступив відкритий православний університет цієї події, і дякуємо за підтримку Інституту екумінічних студій, який спонукав до цього проєкту. І тут я переходжу вже до сьогодення і трошки майбутнього. У мене тут, я так розумію, не дуже багато часу залишилось, тому буду намагатися дуже швидко.
Ну, по-перше, варто згадати Всеправославний собор. Да? Всеправославний собор 2016 року, який відбувся на Криті, в якому є документ «Стосунки православної церкви з іншим християнським світом». Не буду я зараз нічого цитувати, скажу лише одне, що він підтвердив весь цей, чим важливий цей документ і цей собор. Це фактично аналог Вселенського собору. Да? На жаль, чотири церкви не прийняли участь, але інші церкви на той період, 10 церков, прийняли участь. Плюс 11-та Православна церква України підтримала, прийняла і по факту діє в цьому руслі рішень цього собору. І можна сказати, що цей український православний екумінізм, він відповідає баченню Вселенського якраз православ'я, яке підтвердило вірність цьому напрямку, яке сказало, що фактично засудило фундаменталізм і оцю бажання відокремитися. І це якраз фактично як рецепція всього екумінічного руху православного і участі православних в екумінічному русі 20 століття – це документи Всеправославного собору. Так сталося, що відкритий православний університет був тією інституцією, яка зрозуміла, що українського перекладу не буде, і переклала ці документи, видала це окремим виданням, і чесно написавши, що це не офіційний переклад, але потім цей переклад, цей PDF-файл був розміщений на офіційному сайті собору, і тому, скажімо так, можна сказати, що був реципійований, в тому числі, Вселенським православ'ям. Далі я хотів сказати про документ «За життя світу на шляху до соціального етосу Православної церкви», якраз який один з авторів якого Іоанн Хрисавгіс, який от вчора презентували книжку якого про Вселенського патріарха, там теж є розділ про екумінічні стосунки, але він дуже невеличкий. В ньому, на відміну від документів Всеправославного собору, є цей посил до діалогу з іншими релігіями. Хоча на Всеправославному соборі цей посил розкиданий в інших посланнях, зверненнях, які робилися. Я забув, і варто нагадати, що, здається, в 2000 році Російська Православна Церква приймала свій документ об отношенні кінославію. Да, тобто є офіційний документ Російської Православної Церкви з цього приводу. Він, як і багато інших документів, написаний непогано, але ж знову повернемося, що, на жаль, в такому православі руского міра існує тенденція писати красиві речі, а робити некрасиві, красиві слова писати, некрасиві речі робити. І тому, скажімо так, документи читаємо, і показуємо тим, хто веде себе у невідповідності до цих документів. І наостанок майбутнє. А майбутнє наше – це 2033 рік, святкування 2000-річчя Воскресіння Христового. І знову ж ця історія буде нас підштовхувати до розмов про спільне святкування Великодня. І про це вже почали говорити там і в 2015 році копський папа Федір ІІ, і про це говорили патріарх Варфоломій з папою Франциском. До речі, щоб ви розуміли, я тут нещодавно знайшов, що в 2031 і 34 році католицька і православна Пасха, Великодні Пасхи співпадуть, а у 2033 між ними. І це буде спонукати знову ж до прийняття відповідних рішень, хоча, але, можливо, буде щось раніше. Бо, от, наприклад, той самий владика Іовгеча, про якого я згадував, він нещодавно буквально висловив думку з приводу православної календарної реформи у перспективі 1700-річчя Першого Вселенського собору в Нікеї, який, до речі, розглядав і календарні питання, і завдяки якому юліанський календар став фактично церковним. Да? Так от, 2025 році буде 1700 років. І Владика Йов сказав таке, це добра нагода
нагадати християнам про потребу календарної реформи і встановлення спільної дати Великодніх свят, щоб так залишитися насправді вірними постановам Вселенського Нікейського собору. Кінець цитати. До речі, в цьому зацікавлений і протестантський світ, наприклад, архієпископ Кентерберійський підтримав цю історію. І, до речі, у протестантів, у англікан існує рішення, да, про єдиний день, дату Пасхи. Там вона не в числі фактично, але вони її не використовують, щоб не розривати цієї єдності з католицьким світом. Хоча в мене, от з точки зору там екумінічної, екумінічної концепції відкритого православ'я, я це в якому на якійсь події, якраз здається, в УКУ говорив. Питання: єдність в даті чи у Христі? І наскільки єдність в даті наближає нас до єдності у Христі, коли ми розходимося кожен по своїм кімнатам? Чи коли в нас немає єдиної дати, ми можемо бути відвідувати, дивитися один на одного, спілкуватися, вітати один одного, мати час для цього спілкування. І тобто для того, щоб прийти до єдності в даті, треба пройти ще певні шляхи оцієї доброзичливості, довіри, взаємного визнання. І це знову ж та тема, яку починав Вселенський Патріархат ще в 1920 році. Ну і на вже наостанок скажу декілька тез від відкритого православ'я, таких, скажімо так, екумінічного бачення. Це ми потребуємо нового формату і розуміння багатовимірності єдності. Такої єдності, яка не знищує унікальності кожного, і яка не передбачає примусу до єдності. Не застосовує насильства, зовнішніх форм тих чи того чи іншого насильства. З іншого боку, інша теза, яку я хотів би промовити, це теза про те, що єдність – це не те, що десь в майбутньому. Чого треба, або яка була десь колись в минулому. Єдність – те, що є і сьогодні. І її треба тільки побачити. І якщо ми говоримо про концепцію багатовимірності єдності, то якраз оця єдність сьогодні, вона відбувається, реалізовується через взаємне визнання, через любов один до одного, через спілкування. І ці виміри і паростки єдності, напевно, існують і в нашому з вами сьогоднішньому спілкуванні і в тій події, яку проводить Інститут екумінічних студій УКУ. Гадаю, я впорався. Дякую, молодче. Так, не чую.